Що сьогодні наші вимоги абсолютно принципові. Якщо хтось стверджує, що в залі нема голосів, я кажу, що це абсолютно брехня. 226 голосів зібрані. І незважаючи на шалений тиск, який здійснюється на окремих депутатів, я не маю жодного сумніву, що закон буде проголосований, бо має достатню кількість голосів депутатів в залі. Позиція Європейської солідарності, яку наша команда хоче сьогодні довести, сьогодні або на цьому тижні законопроект має бути проголосований. І друга позиція. Я хочу повернутися до законопроекту, закону, під яким стоїть мій підпис, про те, що немає права обдурювати українських вірних, українських громадян назвою. І якщо церква має орган управління на території держави-агресора, якщо вона спілкується з світовим православ'ям через псевдопатріарха Кирила, то це і є російська православна церква. І дати нарешті можливість тим прихожанам, які все ще відвідують Московський патріархат, прочитавши, що це російська православна церква, визначитися, об'єднатися українському православ'ю і закрити п'яту колону Росії, країни-агресора, для її дій в Україні. Дуже сподіваюся, що зал сьогодні нас підтримає. Дуже сподіваюся, що ми примусимо керівництво Верховної Ради, яке вже півтора роки уникає, блокує, перешкоджає прийняттю цього дуже важливого законопроекту, і впевнений в тому, що ми переможемо. Дякую, слава Україні! Блокування трибуни буде продовжуватися опозиційними фракціями до того, поки законопроєкт не буде внесено до другого читання. Наша позиція сьогодні, ми її озвучили на засіданні, що крім військових законопроєктів, які мають безпосереднє відношення до обороноздатності держави, наша політична сила, і ми закликали приєднатися до нашої ініціативи інші політичні сили, не дасть голосувати жодних інших законів.